Експерти та провідні боксерські видання світу часто складають рейтинги pound for pound, тобто список найкращих бійців світу, незалежно від категорії. Зазвичай на перше місце ставлять Сауля Канело Альвареса. Але українці точно будуть проти. Хоча б тому, що у нас є свій топ – Олександр Усик. Друзі, перед початком відео прошу вас підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Наближається всього нічого до 20 тисяч. Така наша мета до нового року. Отож, а що якщо ці двоє зійдуться між собою в очній битві? Усик проти Канело. Ви на каналі Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко. Повний вперед! Думаю, що зараз ви поставите цілком резонне запитання. Супертяж проти бійця із суперсередньої ваги? Макси, ти що, з глузду з'їхав? Я згоден, на перший погляд цей бій здається трошки абсурдним. Але він усе ще реальний. По-перше, вже дійсно зрозуміло, в якій категорії він може відбутися. І радше за все, що це буде крузервейт. Чому? 91 кілограм – це вага, яка вже дуже добре відома Олександру Усику. Тому що саме в ній він став абсолютним чемпіоном світу. Канело ж у свою чергу, побивши Калеба Планда в листопаді і ставши абсолютом у суперсередній вазі, піднімається вище. Саме в крузервейт він іде підкорювати цю вагу. Суперник номер один для Канело – це чемпіон за версією WBC у крузервейті Ілунга Макабу. В разі перемоги Канело ще затримується у крузервейті, куди Усик, в принципі, без проблем може спуститися, тому що тримати для нього вагу 91 кілограм – це не те, щоб якась суттєва перешкода. Став лайк, якщо також хотів би побачити бій між Усиком та Канело. Подейкують, що кожна вподобайка наближує нас до цього мегафайту на одну хвилину. Слухай, а чому саме цей бій? Ти б ще придумав дуель між Тайсоном Ф'юрі і Василем Ломаченком. Насправді, проведення бою між Олександром Усиком та Саулом Альваресом не є чимось нездійсненним. Ба більше, це вже підтвердив один із головних промоутерів світу – Едді Хірн. Я вірю, що Канело з тих, хто прийняв би будь-який виклик, у тому числі і бій із Усиком. Але спочатку потрібно визначитися з прийнятною вагою обох суперників. Чи зможе Усик повернутися до крузервейту? Не думаю. Ну і не будемо забувати, що вже йдуть попередні розмови про поєдинок Канело із чемпіоном WBC Ілунгою Макабу. Містер Хірн не підтверджує, але точно і не спростовує можливість проведення такого бою. Але для цього, вочевидь, необхідно, аби карти склалися певним правильним чином. Ну, по-перше, Канело має затвердити себе в статусі абсолюто. Попереду в нього Макабу, чемпіон WBC. Також серед чемпіонів є француз Арсен Гуламеріан, британець Лоуренс Околі та представник Латвії Майріс Брієдіс. Гуламеріана та Околі, я думаю, що Канело має подолати. Тому що перший працює надто відкритою, Канело рано чи пізно його має спіймати. Ну а Околі просто трошки обмежений в своєму бійцівському IQ. А без класного комп'ютера Канело не переможеш. А от, до речі, Брієдіс міг би стати дуже хорошою перевіркою для Канело. Тому що свого часу саме латвієць став, можливо, найбільш жорстким суперником у кар'єрі Олександра Усика. У Сані ж усе куди простіше. Він уже володіє 3 з 4 поясів у надважкій вазі. Лишається лише один. Лишається всього-навсього раз перемогти Джошуа, ну а далі курс на Тайсона Ф'юрі. Після того, отримавши статус абсолюта у 2 категоріях, можна вриватися назад у крузервейти заради поєдинку із Саулем Альваресом. Усик, мабуть, би зараз подивився і сказав: «Ти диви, який блогер, все в нього так просто». Але річ у тім, що і Усик уже відповідав щодо можливого бою із Канело Альваресом. Це було відразу після поєдинку Ломаченка та Комі. Канело – красень. Звичайно, він спеціально обрав суперника, щоб забрати собі ще один пояс. Якщо він хоче боксувати зі мною в крузерах, то я зможу спуститися туди лише за умови, що в мене залишаться пояси в хевівейті, бо потім знову туди повернуся. Я гадаю, що Канело переможе Макабу. Якщо ми зустрінемося, то мені доведеться виграти в нього. Я особисто не знаю Макабу, але дивився його бої по телевізору. Канело хороший, а того хлопця я бачив кілька разів. Все крутиться довкола Канело. Ба більше, про гіпотетичний бій між Канело та Усиком уже висловлювалися кілька дійсно авторитетних людей зі світу боксу. Вудочку в сторону цього мегафайту спершу закинув Бернард Хопкінс. Канело може перемогти тільки Канело. Мабуть, він завершить кар'єру з однією поразкою. Канело поб'є будь-кого. Йому слід битися в надважкій вазі. Канело варто побитися з найдрібнішим суперважковаговиком і увійти в історію. Йому слід битися з хлопцем, який побив Джошуа. Це стане для нього викликом. Деякі люди думають, що Канело не здатний його перемогти. Але ж Усик маленький, а не великий суперважковаговик. Виглядає так, ніби Хопкінс безмежно закоханий в роботу Канело. Але також є ще одна думка – Роя Джонса-молодшого. Він свого часу також суттєво стрибав у дивізіонах, тому
має знати, що казати. У Усика немає причин спускатися в першу важку вагу, щоб провести бій з Альваресом. Усик дуже великий для Канело, тому він легко його переможе. Подивіться, що трапилося з Чедом Доусоном, коли він змінив вагову категорію заради бою з Андре Вордом. То був його кінець кар'єри. Усику не потрібно робити це. У його дивізіоні є Тайсон Ф'юрі, Деонтей Уайлдер та Ентоні Джошуа. Усик чемпіон, тому йому немає сенсу погоджуватися на бій з Альваресом. Тільки якщо він хоче заробити багато грошей. Усе ж я переконаний, що найближчим часом чекати на бій Усик-Канело не варто. У 22-му році залізно ні. Але це аж ніяк не скасовує того факту, що рано чи пізно бій Усик-Канело все ж таки може відбутися. Такий мегафайт є реальним, за певних умов. Якщо Альварес таки зможе підкорити крузервейт і стати абсолютом ще й там. А Усик у свою чергу переб'є і Джошуа, і Ф'юрі. І також стане абсолютом у двох категоріях. Тоді, по суті, для них обох не буде ні фінансової, ні ментальної мотивації бити одних і тих же суперників по колу. Або захищати пояси у поєдинках проти там умовного Джо Джойса у випадку Усика. Або Дортікуса у випадку Канело Альвареса. Чого чекати від можливого бою Усик-Канело? По-перше, скажу, що мексиканець – це безумовно феномен. Він здатний бити як собі подібних, так і істотно більших суперників. Але не Усика. Габарити – це далеко не єдиний і не завжди визначальний фактор, який дається в знаки у боксерських поєдинках. І не можна зважати тільки на антропометрію. Але я думаю, що ось такі оцифри будуть цілком показовими. Поміж двох приблизно рівних за класом суперників я би поставив на того, хто більший. І того, хто з України. Підтримай відео з лайком, якщо також думаєш, що Саня переміг би мексиканця. В Росії відбувся супер-крінжовий поєдинок, де 60-річний, ну типу спортсмен, вирішив представляти Україну. За цим крінжем спостерігайте ось тут. Це канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Скоро побачимось знов.